Вітаю, ви дивитесь новини на Суспільному у студії Марина Лялеко. У 25-річного жителя Михайла Коцюбинського лабораторно підтвердили коронавірус. Про це Суспільному розповіла виконувачка обов'язків селищного голови Ніна Ворог. Чоловік повернувся із Польщі, в Україні січня був у розшуку. Його підозрюють у незаконному заволодінні транспортним засобом, розповіла речниця поліції області Юлія Ковтун. Під час перетину кордону хлопця затримали. Коли їхав із Польщі наш житель селища, то він був у бігах. І його на кордоні спіймали. І там на кордоні зробили тест. Тест був, не виявлено нічого було на кордоні. Але коли його привезли у Чернігів, і коли зробили лабораторний аналіз, показав тест COVID-19. 19 квітня у Чернігівському районному суді чоловікові обрали запобіжний захід. Відправили під домашній арешт. 6 поліцейських, суддя та секретар судового засідання, які контактували з підозрюваним, зараз знаходяться на самоізоляції. Сьогодні зранку у приміщенні суду провели дезінфекцію. Це кадри, відзняті під час її проведення. Як повідомив голова облдержадміністрації Андрій Прокопенко, чоловік у задовільному стані. Він перебуває під наглядом сімейного лікаря. Зі слів Ніни Ворог, нині під домашнім арештом та на самоізоляції. Разом з ним самоізолювалися його мати і рідний брат. Завтра у селищі проведуть дезінфекцію вулиць. Нагадаємо, в цілому на сьогодні в області 13 випадків інфікування коронавірусом. Одна людина померла, троє одужали. Карантин в Україні можуть продовжити до 12 травня, але з пом'якшеними умовами. Про це під час брифінгу сказав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Зокрема, МОЗ планує дозволити прогулянки у парках, відкрити музеї та бібліотеки. А найближче засідання уряду Міністерство охорони здоров'я буде виносити постанову щодо продовження дії карантину. Продовжувати ми збираємось до 12 травня. Це продовження викликано нашим рівнем захворюваності, який є, і той небезпекою, яку несе коронавірусна хвороба. Парки, бібліотеки і музеї можуть відкрити для відвідувачів, але з дотриманням карантинних обмежень. Відкриття для відвідування наших музеїв, бібліотек, але також з чітким дотриманням карантинних обмежень щодо дистанції, щодо засобів індивідуального захисту, щодо термоскринінгу на вході до того чи іншого закладу, прогулянки парками. Але ці прогулянки будуть дуже чітко обмежені щодо кількості осіб, щодо систем засобів індивідуального захисту під час прогулянок. І дуже чіткі критерії будуть виставлені в цій постанові. Під час брифінгу Максим Степанов пояснив, чому 7 областей на ранок понеділка не подали оновлених даних щодо хворих на коронавірус. Нагадаємо, серед цих регіонів була і Чернігівщина. Всі, без виключення, лабораторії по всіх областях працювали в звичайному режимі, тобто не робили собі перерву. Це було пов'язано, тобто ці нулі було пов'язано з тим, що на Великдень багато людей просто не зверталось до лікарів щодо саме проведення тестування методом ПЛР. Цю ситуацію ми також підтвердили тим, що в нас не було жодних надходжень на гарячу лінію щодо відмови в здійсненні ПЛР. Станом на 21 квітня в Україні підтвердили 6125 випадків захворювання на COVID-19. 161 людина померла, 367 пацієнтів одужали. Відсьогодні у Чернігові закрили усі ринки, включно з продовольчими. Таке рішення вчора прийняла комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міської ради. Рішення ухвалили на виконання постанови головного санітарного лікаря України від 16 квітня. На вході до ринку Нива, замок та оголошення, що від 21 квітня він на карантині. У мікрорайоні Ремзавод продовольчі ядки також не працюють. На центральному ринку Чернігова повідомлення, що він не працює протягом святкових днів. Охорони
мешканець на вході, який не представився, пояснив. Адміністрація наразі чекає на офіційне розпорядження міської ради про повне закриття на карантин. Завтра працюватиме ринок чи ні? Не знаю. Ціни в магазинах і, як то кажуть, вибір зовсім різний. Так що з одної сторони так, а з другої сторони ні. Це з якої, як то кажуть, хто за чим прийшов. Я, чесно кажучи, не підтримую закриття, бо я бачив, як воно було до цього. Мені тут дуже зручно. Я живу недалеко, і тут завжди свіжі продукти. От. Ціни – це таке діло, але дуже зручно. За ці два тижні, що були, людей було дуже небагато. Адміністрація ринку запускала у павільйони тільки по 30 чоловік і дуже за цим слідкувала. Стоять охоронці з раціями і кажуть, двоє вийшли, хай двоє зайдуть. І все було нормально. Двояка, і да, і ні. Тому що якщо ринки закроють, ні, ж ні продукти мені купити. У мене, наприклад, кот є, і собачка теж нету, ні, ті продукти купити. Ну, як-то обійдемося. За виконанням постанови про закриття ринків слідкуватиме поліція. Чернігівська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Про доцільність її об'єднання з ДЮСШ номер 2 будуть говорити сьогодні в студії «Теми дня». Дивіться о 19:20 відразу після випуску новин. Запитання ставте за телефоном 67 87 33 Кочернігова 0462. Це всі новини на цю годину. Залишайтеся разом із Суспільним.